Більше ніж 300 переселенців з Донбасу вже п'ятий рік живуть у харківському модульному містечку. Люди обжилися, знайшли роботу, та це житло псується, а їхати нікуди. У проблемі розбиралися наші кореспонденти. Ірина Белінська з чималенькою родиною, 9 дітьми та 11 онуками переїхала до Харкова з окупованого Свердловська. Займають 3 будиночки у модульному містечку. Тут 2 чоловіка спить на цій кроваті. Вот. Тут стіночка, у нас матраси, розкладушки, остальні спять на матрасах, на розкладушках. Тісно, так, звісно. Ірина показує нагороду сина. 8-разовий чемпіон світу та Європи з важкої атлетики теж мешкає тут, адже грошей на своє житло немає. І це головна проблема практично для всіх мешканців містечка. Нам зараз на даний момент пропонують 50% государства, 50% ми. Ну, извините, якщо квартира стоїть 1 000 000, де ж я візьму, допустим, 500 тисяч для того, щоб мені оплатити, то, ну, внести, да, этот залог какой-то. У мене цих денег нет. Модульне містечко для переселенців звели 2014-го як тимчасове. Нині умови у цих металевих будиночках далеко не найкращі. Ви можете бачити, що збирається конденсат в місцях холодного примикання. Це дополнительна влага, яка способствує розпространенню грибка. Лісіні. Про наболіли люди розповідають Юрію Бойко, який сьогодні приїхав у містечко. Ми зареєстрували законопроект по возміщенню матеріального ущерба за розрушені дома. У нас є єдиний прецедент, коли ми добились, коли в Лисичанську 10-этажний квартирний дом, 10-этажний 140-квартирний, розбомбили, і ми зробили акти людям, і вони отримали компенсацію з резервного фонду Кабінету міністрів. Вот, но сейчас мы подготовили, зарегистрировали законопроект по компенсации людям, вот таким, как вы, которые потеряли. Да, вы можете уже не возвращаться туда, но купить здесь что-то на территории Украины, чтобы жить, это возможность такую даст. Ще одна проблема, кажуть люди, бюрократична тяганина при оформленні документів. Мовляв, навіть лікарняний складно отримати. Скаржилися і на те, що поки що не можуть брати участі в голосуванні на місцевих виборах. Та чи не найболючіше питання – припинення війни. Можете ли ви нам обіцяти или гарантировать, что наконец-то прекратятся эти все военные действия и мир установится? Те саме, коли припиниться війна, запитували в Юрія Бойка й жителі прифронтових сіл Луганської області. Кажуть, у багатьох на непідконтрольних територіях залишились рідні, та провідати їх не можуть, адже пункт пропуску не працює. Юрій Анатольович, треба кілометрів оставити. Хоча б зробили, договорилися, хоча б пеші, щоб люди хоча б пеші могли пройти. А скільки відсюди до Первомайська? 7 кілометрів. 7 кілометрів. Напряму. Да, напрямую менше буде. Юрій Бойко обурений і називає таке ставлення знущанням з людей. Ну, ситуація взагалі дика. Вот за прошлый год между ЛНР, называемой, и Украиной прошло 3 миллиона человек. Есть единственный блокпост, который пропускает людей на ту территорию, это Станично-Луганская. И когда людям надо ехать проведывать родственников или политическим обстоятельствам, то тратят почти сутки, чтобы добраться отсюда. Здесь готовый блокпост, готовый переход. Не договорились, щоб його відкрити. На думку Юрія Бойка, це недопрацювання переговорних груп. І як наслідок знущання з людей. Та найголовніше, якнайшвидше закінчити війну. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці телеканал Інтер.